Наслідком косметичних ремонтів судової системи стало те, що Конституційний суд України хоче скасувати закон України про очищення влади. Це була основна вимога українського народу на Майдані замінити владу. Знаєте, чому вони це хочуть зробити? Тому що саме відповідно до цього закону кожен суддя Конституційного суду, який разом з Януковичем узурповував владу і знищував українську конституцію. Підлягає обов'язковому звільненню. А таких судей було вісім. Вже зараз ми звільнили 785 високопосадовців, які підпадають під закон України про очищення владу. Більше тисячі високопосадовців звільнились за власним бажанням. Повернення до старих правил і в минуле не буде. Ми будемо рухатись тільки вперед. Далі проводити реформи. І будувати наше спільне майбутнє.